всіх жіночок, хто в своєму житті вибраний Богом, щоб бути матір'ю. Сьогодні День матері. Це день, в якому суспільство роздумує, цінує цей подвиг материнства. Сьогодні я хочу згадати одну маму, про яку говориться в Біблії. Я б її так охарактеризував, а можливо хтось зможе догадатися. Можливо. Це та мати, чиї діти стали найвідомішими, найвпливовішими особами Старого Завіту. Щоб взяти відрізок часу до Різдва Христового, це та мати, чи діти були, ще раз, найкращими, можливо, Божими інструментами, найвеличнішими Божими інструментами. Думаю, що не так легко догадатися, про кого я хочу говорити. Навіть якщо я її назву ім'я. Я думаю, що мало хто догадається, хто ж це її дід. Її ім'я Йохавед. Давайте я прочитаю, які ж в неї були діти. Числа, 26 розділ, 59-й вірш. До речі, в самій історії, де вона зустрічається, її не називається по імені. Вона називається по імені двічі в родоводах, де перераховується, кого вона народила. Тому я думаю, що не так легко було здогадатися, про кого я буду говорити. 26 розділ числа, вірш 59. Ім'я Амрамової дружини. Її чоловік Амрам, а ім'я Амрамової дружини Йохавед. Дочка Левія, її батько був Левій, начальник коліна Левія, яка народилася Левію в Єгипті. Сама вона народилася в Єгипті. Вона народила Амрамові, ось перераховується 3 дітей. Аарона, Мойсея та їхню сестру Маріам. Хлопчики перераховуються першими. Хоча Маріам була найпершою дитиною, не найстаршою дитиною в сім'ї. Але Аарон був старший за Мойсея на роки 3. Усі 3 дитини. І я думаю, що якщо ми згадаємо, ким вони стали, ви погодитесь з моєю думкою, що її діти були найвпливовішими. Мама, яка народила всіх 3 дітей. Маріам – це жінка, яку вперше в Біблії називають пророчицею. Вона, коли вони вийшли і чудним образом були проведені через море, як по суші, вона склала гарну пісню і навчила співати жінок, які славили Бога. Вона була поетесою, створила авторську пісню, і, якби можна сказати, була лідером поклоніння чи групи прославлення. Перший лідер прославлення ось вона. Аарон – це людина, яку Бог робить першим первосвященником ізраїльського народу. І надалі всі первосвященники, які були в ізраїльському народі, це були нащадки, діти, потім нащадки Аарона. Всі первосвященники, які були в Ізраїлі, це були нащадки Аарона. І, звичайно, найвеличніший із цих 3, це найменший в сім'ї, хлопчик, це Мойсей. Мойсей – той, кого Бог вибрав бути визволителем народу з Єгипту, той, хто рукою Божою вивів їх чудами і привів, чи довів до обітованої землі, той, через кого Бог дав закон, заповіді, той, хто написав перших 5 книг Біблії. По об'єму написаних перших 5 книг Біблії приблизно це об'єм Нового заповіту. Ми знаємо, що Біблію писали приблизно 40 авторів. Але той, хто
той автор, хто написав найбільшу долю, приблизно 5-ту частину Біблії, це Мойсей. Так ось, було б цікаво дізнатися, як так, це не випадково, що всі діти з такими різними обдаруваннями служили Богу для великих цілей. Яка ж це мама їх виховала? Хто вона так? Знаєте, про неї досить мало, що якби скромно описується в Біблії. Вона згадується в ті часи, це початок книги «Вихід», коли оповідається, яка важка доля була для ізраїльського народу в Єгипті. Коли вони жили так, коли їх гнобили, коли єгиптяни, це була така ціла політика, певного геноциду, єгиптяни боялися, що євреї, які живуть серед них, стають більш численними, і зроблена була політика, щоб цих євреїв зменшити, зробити їх, ослабити їх. Заставляли чоловіків робити важкою працею, такою примусовою працею, як оброк, і рабською була працею. Але і це, виявилось, було недостатньо, вони все одно множилися, збільшилися. Потім був виданий указ, що закон фараона, щоб акушерки, коли приймали роди у євреїк, щоб коли бачили, що народжується хлопчик, щоб вони цього хлопчика вбивали. Але і це не допомогло. Бог якийсь дав страх цим акушеркам. І вони доповідали, що народжується без них, ми навіть не співаємо побачити. Все одно множиться діти. Все одно ізраїльські люди зростають. Тоді фараон робить вже третій спробу ослабити чи навіть максимально нищити євреїв. Книга «Вихід», 1 розділ, останній вірш, 22 вірш. Тоді фараон наказав усьому своєму народові кожного єврейського малюка, який щойно народиться, кидайте в Ніл, а кожну дівчинку залишайте живою. Хотів знищити саме хлопців, тому що це в майбутньому могли бути вояками. І дається указ, що любий єгиптян має право, чи навіть зобов'язаний, якщо він би дізнався, що якась єврейка народила хлопчика, цього хлопчика схопити чи доповісти воїнам, якщо вони будуть сопротивлятися, і кинути цього хлопчика в річку Ніл, величезну, бурхливу річку, яка кишить крокодилами. Це навіть хтось чув, що дехто буває, коли лишні котята там топить. Да? Це навіть не порівняти. Це дітей, це хлопчиків. Кидати просто так, щоб їх ця ріка пожерла. Такий був виданий указ. І саме тоді, коли це гноблення таке наростало, Єхвет створила сім'ю. Далі описується, як вона народила свого третю дитинку, третього хлопчика. Перших двох не написано, як вона народила, тому що, здається, що вони народилися до того, як був виданий цей указ, буквально повне знищення хлопчиків. Вона на той час вже мала доньку, мала невеличкого хлопчика Аарона. І ось вона знову завагітніла. Завагітніла під час дії цього указу, який зобов'язував знищувати всіх народжених хлопчиків. Другий розділ ми читаємо. Один чоловік з Левієвого роду пішов і одружився на одній із Левіїх дочок. Жінка завагітніла і народила сина. Побачивши, що хлопчик гарний, вона переховувала його 3 місяці. Під час дії цього закону вона завагітніла, тоді не було УЗД, не можна було узнати наперед, який плід ти носиш. І, можливо, вона з якимось острахом очікувала з думками, а кого ж вона народить, хлопчика чи дівчину? Бо якщо хлопчика, то його мають вихопити і втопити. З день родів вона тримає на руках народжену дитинку, і це виявляється хлопчик. В неї з одного боку радість народила дитинку, а з другого боку, що ж тепер буде? Вона вдивляється цю дитинку
і щось бачить таке, що дає їй надію. Побачив, що хлопчик гарний. Що хлопчик гарний. Ну, здається, всі діти гарні, так? Особливо для мами. Євреям 11 розділ. В цьому розділі перераховуються люди віри чи герої віри, ціла галерея віри. І там згадується, звичайно, той, кого народила Мойсей. Але також згадується і вона. Ну, не названа, але згадується вона своїм чоловіком, її віра. Тобто вона також перераховується в списки цих героїв віри. 11.23. Вірою Мойсей, коли народився, 3 місяці був перехований своїми батьками. Адже побачили вони, що дитя гарне. Тож не злякалися наказу царя. Про що віра говориться? Напевно, не про віру Мойсея, а про віру його батьків. І перш за все мама сказала, що мама побачила вихід, що мама побачила, що хлопчик гарний. І ось щось було таке, що вона побачила, що це якийсь особливий малятко. Певна якась приємність, я не знаю. Вона зрозуміла, що цей особливий хлопчик, який Бог їй дав, а до цього вже ж мало дітей, а це якийсь особливий хлопчик. І Бог не міг дати їй просто так, щоб його втопити. Вона зрозуміла, що це якесь дитятко, яке вибране Богом для чогось, тому що воно якесь неймовірне у своїй приємності. І вона з чоловіком, чоловік дає згоду його приховувати. Не дати, щоб цей указ царя виконався, цей безбожний указ царя. Не всі укази царя угодні Богу. Є деякі такі, які нарушають Боже Слово, і, як апостоли говорили, кого нам треба більше слухатися? Звичайно, Бога, а не людей. І вони приймають рішення, що ні, ми не дамо цього хлопчика втопити. І вони його приховують. Знаєте, дитину не так легко сховати, а тим більше маленьку. Здається, чим менше, тим легше сховати. Чим менше, тим важче сховати. Тому що, це дитя ще несвідомо, навчи йому ховатися, ще навчи йому мовчати. Коли йому щось захотілося верещати чи плакати. Скажи йому, тихо, мовчи, бо там дойде по вулиці єгиптянин. Потерпи 5 хвилин, а потім заплачеш. Як сховати? І, можливо, не раз, коли вона бачила якусь небезпеку, що хтось йде, вона прижимала до груди, заспокоювала, колихала. І якось вдавалося її ховати. Читаємо далі. Коли ж більше не було можливості його переховувати, вона взяла для нього кошик з очерету, примазала його мулом і смолою, поклала туди хлопчика і поставила кошик в очереті біля берега річки. Сестра малюка спостерігала здалека, аби дивитися, що з ним станеться далі. В цей момент вона зрозуміла, що повністю сховати вона не зможе. Можливо, вже не раз було на грані, що ось його виявлять. Вона зрозуміла, що як виявлять, то точно він помре. Ще, напевно, і вони постраждають, як ті, що порушили царський указ. Ось вона робить такий вчинок. Можливо, він здається, цей вчинок, чи може здатися чимось якимось таким, чимось необдуманим, чи мало продуманим, якоюсь такою, чимось немудрим. Але якщо приглядітись, це була мудра поведінка мами, яка довіряє Богу в тому, що вона сама не може забезпечити. Вона не може забезпечити, вона не зможе сховати дитину. І вона вирішує, в принципі, в якійсь мірі, так, десь в лапках, але виконати царський указ. Указ треба всіх хлопчиків кидати в річку. Вона, в принципі, навіть його обклала в річку. Але таким чином, щоб, довіритись Богу, дати Богу можливість щось зробити. Можливо, в неї були думки: Господи, та ти дав мені цю дитину. Ти зробив його якимось таким особливо гарним чи приємним. Ти дав мені можливість його ховатися ці 3 місяці. Господи, це твоя дитинка.
Я довіряю тобі, я не можу більше його приховати. Я довіряю тобі, я роблю це, а ти потурбуйся. Вона зробила кошечок такий, щоб ще й закривався зверху. Вона цей кошечок осмолила, там, промастила, щоб він не припускав воду, не потонув у воді. До речі, ось це слово кошик, який у нас стало, це саме слово кошик, зустрічається в Біблії тільки в двох історіях. В цій історії, де це той кошик, який сплела ця Єхавед, і ще в одній історії, де він перекладається в наших Бібліях не як кошик, а як ковчег. Ковчег Ноя. Тільки в двох історіях оце одне слово єврейське зустрічається. Чи кошик, чи ковчег. Можливо, саме історія про ковчег, як Бог спас під час паводку, такого всесвітнього паводку в ковчезі сім'ю Ноя. Можливо, ця історія надихнула їй таким самим чином поступити, схожим чином, для свого хлопчика. Ну і навіть те, як вона поклала цей кошик, не просто жбурнула його десь в розбухнену воду, а поклала його при березі, посеред очерету, щоб він тримався, щоб його десь там не відштовхнуло на глибину. Поклала на такому місці, де ми бачимо, де ходили люди купатися, ну, може сказати, якби, на людному, де він не буде попасти на людське око. Також доручила своїй старшій сестричці, своїй старшій доньці, сестричці цього хлопчика, який могло бути не більше 10 років, якби слідкувати, наглядати, придивлятися, що трапиться. Ну і ви знаєте, що трапилось. 5-го вірша. Тим часом фараонова дочка спустилася, аби скупатися в річці. В той час, як її служниці ходили по берегу річки, вона помітила в очереті кошик. Послала свою служницю, і та забрала його. Вона відкрила кошик і побачила хлоп'ятко. Коли малюк заплакав, фараонова дочка розжалобилась над ним і сказала: він з єврейських дітей. Тоді сестра хлопчика, ця Маріам, сказала, десь вийшла з тої своєї засідки, сказала фараоновій дочці: чи не піти мені і не покликати до тебе жінку-годувальницю з єврейок, яка годувала б для тебе хлопчика? Фараонова дочка відповіла їй: іди. Дівчинка побігла і покликала матір хлопчика. І фараонова дочка сказала їй: візьми це хлоп'ятко і вигодуй його для мене, а я винагороджу тебе. Жінка взяла хлопчика і годувала його власним грудним молоком. І ось так ніби випадково трапляється, що фараонова дочка, принцеса Єгипту, помічає цей кошик. Її служниці приносять цей кошик, вона відкриває його, і в цей момент це миле хлоп'ятко починає скиглити. По його щічкам текуть сльозки. Вона розжалувалась, можливо, горде серце якби стрепетнулося. Материнський інстинкт спрацював. І стало жалко темля. Хоча, здається, вона має по закону свого батька його кинути назад в воду. Але їй жалко. Каже: ні, я візьму його собі. В цей момент чи дитинка, дівчинка, має сміливість. Вона тут чужеземка. Ходить цієї принцеси і каже: пані, в мене є пропозиція, я тобі можу знайти безкоштовно, можу знайти, не візьму послуги свої, ти тільки з гостей розрахуєшся. Не ти собі годувальницю. В ті часи, знаєте, не було тих смісів, якщо можна було запарити, треба було знайти жінку, яка має молочко. Кажу: давай. І та приводить її свою маму, хоча ти не знаєш, що ти мама за хлопчика. Каже: слухай, мені треба послуги, я хорошо заплачу. Виходить, що з фараонової казни платили мамі, щоб вона годувала свого хлопчика. Звичайно, вона погоджується, здається, вона віддала його Богу. Господи, я не можу його берегти. А Бог віддає їй ще й з грошима
будуть платити їй. Так що не тільки буде Мойсей хорошо їсти молочко, а будуть там вкусняшки і для Аарона, і для Мар'яна. Дійсно, Бог може потурбуватися про наших дітей краще, ніж ми, коли ми не можемо щось їм зарадити. Знаєте, в ті часи ми годували молочком, своїм молоком дітей довше, ніж зараз. Могло бути 3 роки, навіть 5 років. Не знаю, скільки років годувала. Я думаю, старалися чим довше. Це Єховець, можливо, до 5 років годувала свого хлопчика. І ось ці роки він був з нею. Під її доглядом, своєю матусею. І знаєте, це одна із найвідоміших історій Біблії. Тому ви знаєте, пам'ятаєте, що трапилось, коли вже вона віддала Мойсея, і Мойсей виріс, був дорослим. Які він погляди прийняв, який він був посвячений Богу. І я розумію, що це трапилось не тому, що оці перші роки свого життя його мама, яка його годувала, вона не тільки його доглядала і годувала, вона при ньому піклувалася, його наставляла, в нього молилася, співала, можливо, якісь йому пісні про Бога, і вчила його вірити в Бога, і дала йому думку, яку він взяв на все своє життя, що він з Божого народу, що у Бога є особливий план для цього народу, що тут в Єгипті вони тимчасово, що роки минають, і скоро Бог має вивести цей народ на його землю. Тобто вона його не просто кормила. І думаю, що вона з великим ентузіазмом, розуміючи, що їй дано маленький час бути з ним, робила все, щоб його наставити і навчити головному в житті. Любити Бога і бути з Богом. Тому, коли настав день, вона відвела його в дворець, де жила ця принцеса, вірш 10. Хлопчик підріс, і вона привела його до фараонової дочки. Він став їй за сина. Вона дала йому ім'я Мойсей, кажучи, я ж його витягла з води. Ім'я Мойсей – це якби витягнутий. І ця дочка фараона усиновляє його, стає йому прийомною матір'ю. Дає йому ім'я, якому вона називає, як вона його знайшла. Знаєте, я думаю, що День матері не для всіх жінок. Такий уж радісний, натхненний. Є, можливо, якась група жіночок, які не змогли мати дітей. Хотіли, не змогли. Але навіть і для них є можливість зайняти позицію материнства іншу, як прийомної матері. Ось такою матір'ю для Мойсея стала ця принцеса. І слава Богу, що Бог так скерував її серце. Я вважаю, що це був Божий план. Це був Божий план, щоб він мав дві мами, рідну і цю прийомну. Тому що ця прийомна мама дала йому ще щось, що також потрібно було Богу, щоб використати в майбутньому Мойсея. Вона виховала, можливо, як майбутнього принца, як майбутнього лідера. Дії апостолів, 7 розділ, Степан розповідає і нагадує історію ізраїльського народу. 22-й вірш. І Мойсей був навчений усій єгипетській мудрості, був сильний у своїх ділах та словах. Ці роки, які виховувався там, він виховувався ще раз, так, щоб його вчили бути одним з керівником цієї країни. Вчили наукам, керуванню, знанням, письму, рахуванню, математики, лідерським якостям, вчили, як воювати, як керувати людьми. Це була, можливо, найкраща академія в тому світі, яка могла бути. Академія, де вчилися усі
нащадки фараона, і він не був. І це ці знання Бог використав, коли потім він керує вже своїм народом, виводить його з Єгипту, 40 років веде його по пустині. Тому це був Божий план. Знаєте, хоча, коли читаєш саму цю історію, яка записана в книгі «Вихід», як вона народила, як вона ховалась, як вона клала його в річку, то в самій цій історії ні разу не згадується Бог по імені. Знаєте, це проста якась життєва людська історія. Але, хоча Бог не згадується тут, але як поіменно, але ми знаємо, що там Бог діє. За лаштунками є Бог, і Бог це скеровує. І Бог так зробив, щоб в цій історії, які він готує майбутнього визволителя для свого народу, саме жінки з материнським інстинктом зіграли вирішальну роль в житті Мойсея. Його мама, яка його народила, яка вгледіла в ньому щось особливе, і це дало їй віру в Бога, довіритись і ховати його, незважаючи на ризики. Потім та жіночка, яка зовсім була, здається, далекою до Бога, але була жінкою, в неї був материнський. І серце якби йокало, коли побачила цього хлопчика. І вона вирішила, навіть незважаючи на наказ батька його взяти і спасти. Да, думаємо, що самі головні в житті це чоловіки. Да? Ми так думаємо, вони керують, вони приймають рішення, вони там генерали, вони воюють. А деколи, можливо, головніше навіть не вони, а їхні мами, які їх народили, які їх виховали. Я думаю, що ми всі признаємо, що для нас, для українців, для всього світу не вистачає справді духовних лідерів, благословенних, праведних людей, які би жили, їхнє життя приносило благословення для всіх націй. Нам не вистачає таких дітей, яких народили Єховет. Маріам, Аарона, і, безперечно, Мойсея. Але що зробити, щоб вони появилися, щоб їх стало більше? Я думаю, щоб більше було Мойсеїв і Ааронів, треба, щоб більше було таких мам, як Єховет. Це однозначно. Знаєте, ми живемо зараз в такі важкі, небезпечні часи. І здається, можливо, хтось думає, зараз не до сім'ї, чи не до материнства, не до цього. Але Єховет жила саме такі важкі часи. Можливо, ще важкі часи, які ми переживаємо. І вона своє життя реалізувала тим, що все-таки була мамою. Була благословенною мамою, яка народжувала дітей, і не просто народжувала їх і кормила, а однозначно змогла привести їх до Бога, змогла навчити їх любити Бога. Найважливіше, що ми можемо дати своїм дітям, найважливіше – це зробити їх людьми, які люблять Бога, які в своєму житті живуть по-божому, виконують Боже предназначення. Якщо ми виростемо сина, який буде мільйонером чи мільярдером, бо поки не прийняли закон, про який ініціює Долі Іванович, але він піде потім в пекло. Що з того толку? Набагато краще виховувати сина чи доньку, який, можливо, не буде успішним в очах світу, але буде християнином, буде людиною, яка своїми дарами буде служити Богу, на землі і буде в його царстві, буде частиною його народу, його церкви. А для цього потрібно самого маличку виховувати свій час, розумієте, що діти нам дано на короткий час. Оце розуміло Єховет, що дали їм Мойсея на короткий час. Так само ми маємо дітей на короткий час, поки вони виростуть і підуть в світ. Цей час нам даний, щоб ми
змогли їх наставити. Книга притчі Соломона написана для того, щоб наставляти дітей. Там є така порада, яку дає автор Соломон 22:6. Повчай чи виховуй юнака на початку його шляху. І він не зверне з нього, навіть коли постаріє. З самого початку. Нема такого часу, що ще рано. От для Єхвет не було рано, коли Мойсею було там 3 місяці чи 5. Йому щось там говорити про Бога, чи молитися за нього, тримаючи в його руках. Тому це наша відповідальність і наша привілегія. Особливо момів, тому що так життя завжди було, що ми проводять більше часу з дітьми, чим татусі, хоча і їхня роль важлива. Тому наставляємо, читаємо Біблію вдома. Молимо з дітьми. Йдемо з ними в церкву. Як під час Ісуса Христа було багато мамів, що хотіли привести своїх дітей до Нього, щоб Він над ними помолився і їх благословив. І слава Богу за таких матерів. Знаєте, ім'я Єхвет, я дивився в різних словниках, думав, може це якась помилка, може ще щось, якось мені не вірили, що таке значення її імені. Її ім'я означає Йохавет, це перша частина, це ім'я Боже, Яхве, чи Єгово. І далі слава, слава Єгови. А що мене десь дивувало, тому що, знаєте, кому першому об'явив своє ім'я? Бог. Ім'я Яхве. Це її сила пізніше. А ось її, а вже саме її ім'я вже було слава Яхве чи слава Єгови. І дійсно вона була для Бога славою тим, що була гарною мамою, яка змогла своїх дітей зробити гарними дітьми в очах Бога. Знаєте, сьогодні День Матері, і так співпало, що День Матері, але також для тих, хто святкує ще Пасху разом з православними, це більшість населення нашої країни. Це також день, коли багато людей сьогодні будуть йти на кладовище. На могилки своїх батьків, своїх мам. В якійсь мірі, я не кажу, що це сама традиція згадувати рідних, доглядати за могилками, це нормальна традиція. Можливо, там багато що в тій традиції зараз домовляється не євангельського, язичського, там несуть якусь там їжу і так далі. Але, знаєте, що важливіше, чим просто ходити на могилки, що важливіше? Піклуватися за своїх матерів по житті. Їм не треба та їда, яку несуть там зараз, абсолютно не треба. Але, можливо, їм треба зараз. Якась увага, якась опіка, повідування, щоб вони були з нами чи біля нас. Як ми були з ними, коли ми в них потребували і вони нас годували. Можливо, зараз такий час, щоб вони були біля нас і ми їх доглядали. Тому хай нас Бог благословить, з одного боку бути для жіночок гарними мамами, які піклуються про спасіння своїх дітей до самого кінця. Ми не завжди можемо побачити навіть наслідки свого виховання. Але все одно потрібно виховувати, думати, молитися і благословляти. Навіть якщо ми подумаємо зараз за Єхвет, вона віддала свого хлопчика. Знаєте, коли він став Божим лідером? Пам'ятаєте, скільки йому було років? Коли йому було 80 років. 80 років. Тоді його Бог покликав на служіння. Перші 40 років він жив там, роки 3-5 біля неї, а потім жив у фараона. Потім 40 років він втік, ніби пропав безвісті, бо ховався. Ви не знали, де він, що він. І я навіть не знаю, чи дожила вона. Можливо, дожила, бо тоді люди жили трошки довше, ніж зараз. За 20-30 років жили. Чи дожила вона і дізналася, ким Мойсей став.
Чи вивів він її також з Єгипту, коли виводив всіх? Чи вона віджила? Можливо. Але більшість свого життя, точно більшість свого життя, вона навіть не знала, яка це буде Божа доля того, в кому вона бачила Божого вибранця. Тому, якби не занепадаємо духом, коли ми не бачимо, можливо, результати своїх тривог, своїх молитв, своїх наставлень. Бог знає, і Бог може використати їх. І дай нам Бог бути для них тими, хто їх духовно благословить. Амінь.